Колектив газети «Свобода» погрожує оголосити страйк через спроби обласної ради призначити на посаду головного редактора видання нового керівника. Колектив редакції виступає проти цього, оскільки задоволені нинішнім редактором. До того ж, газета в процесі роздержавлення, і обласна рада вже начебто не має права втручатися у її діяльність. Ще 31 травня депутати обласної ради проголосували за свій вихід із складу засновників газети. Відтак втручатись у діяльність видання, а тим паче призначати чи звільняти керівників, депутати обласної ради наче не мали б. Хоча продовжують фінансувати газету, щороку викладаючи 300 тисяч гривень на заробітну плату журналістам. Ми даємо собі раду. Я хочу сказати, що по фінансах, щоб нам не дорікали ні 800 тисяч, ні 300 тисяч, бо це капля в нашому фінансовому обороті. Хоч це вагома капля, не приховаю. Вагома капля, але для нас це все-таки, знаєте, це нагадує, на тобі, синочку, одного рівню і нічому самі не відмовляй. Свою кандидатуру на посаду нового редактора газети запропонували представники Конгресу українських націоналістів. Оцей лист, який спричинив оцю всю бурю, підписаний Юрієм Черепанським, голова Тернопільської міської організації Конгресу українських націоналістів, який пише, що сьогодні, коли Україна боронить себе від російської військової агресії, особливо гостро постає питання інформаційної безпеки. Просимо вас звернути увагу на місцеву газету «Свобода», яка, на нашу думку, повинна стати неупередженим джерелом інформації для мешканців нашого краю. Тепер найцікавіше. На головного редактора газети пропонуємо розглянути кандидатуру Уніята Віктора Богдановича, який досвідчений фахівцем в галузі мас-медіа та добре розуміється на суспільних процесах, що мають місце в нашій області. Таким чином ми що, йдемо до тоталітаризму, ми хочемо поставити людину, яка буде тупо виконувати всі вказівки, чи що? Яка справді далека від преси? Для чого це робиться? Згідно регламенту, голова обласної ради відправив подання про призначення на розгляд комісії. Відтак переконаний, що жодних протиправних дій не вчинив, бо газета й надалі перебуває у комунальній власності. Що вбачається в мені, що я неправильно зробив? Пан Михайло до мене свій час приходив, треба виділити кошти на фінансування, на підтримку газети. Будь ласка. Зробили. А зробили з мене, чуть ли не знати, якого ліквідатора. Є, є депутатський корпус, будь ласка, є комісії профільні, вони будуть ходити, приходьте на комісії, доказуйте свої позиції. На питання, чи має право обласна влада й надалі впливати на діяльність газети, у кожного своя відповідь. Бо роздержавлення триватиме до нового року, і газета ще не зареєстрована у відповідному реєстрі ЗМІ. Це буде попереду. Це попереду. Я просто говорю про те, що ви на сьогоднішній день знаходитесь в комунальній установі Тернопільської обласної ради. Це відповідь. Але ви не маєте права. Послухайте мене. Я ж вам ще раз кажу. Установлений строк подати рішення про державного реєстратора. Ви зареєстровані? Це буде попереду. Віктор Вікторович, ми вам пояснюємо норму. Хоча є інша, теж законна думка. Внесено зміни до статті 8 закону нашого головного профільного закону, закону про друковані засоби масової інформації преси в Україні, де чітко вказано, що органи місцевого самоврядування, органи влади не можуть виступати засновниками друкованих засобів масової інформації. Виходячи з наведеного, безсумнівним є, що обласна рада взагалі не може призначати чи обирати редактора друкованого ЗМІ, яке в процесі роздержавлення. Процес роздержавлення затягнувся, а отже обидві сторони наче мають рацію. Газета ще не приватизована, але вже й не державна. В колективі побоюються, що, скориставшись колізіями законодавства в перехідному періоді, завтра на сесії їм таки призначать нового керівника. Ми, мабуть, усіма доступними методами, правовими передусім, а також іншими, можливо, навіть будемо вдаватися до протестних акцій, будемо захищати свої права. У порядку денному завтрашньої сесії цього питання немає, але депутати можуть внести його з голосу.
Порядку денного цього питання немає. І в зв'язку з тим, що сьогодні засідання профільної комісії не відбулося, я вважаю, що завтра теоретично і позитивно рішення комісії з питань соціально-економічного розвитку не буде. Теоретично і практично це питання взагалі не має логіки бути внесеним на засідання сесії, четвертої сесії Тернопільської обласної ради. Навіть якщо станеться так, що з голосу це питання буде внесено, я думаю, що з голосу це питання може бути внесено як пропозиція щодо включення у порядок денний, але мені видається, я не можу, звичайно, за весь депутатський корпус говорити, але вважаю, що в депутатів Тернопільської обласної ради знайдеться достатньо сили волі і логічного мислення, що ці речі робити на цьому етапі саме з цим закладом просто нелогічно.